Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвідав захисників, які боронять країну на Запорізькому та Донецькому напрямках, та передав військовим подарунки, які вони просили. Зокрема, це 120 FPV-дронів, 4 квадрокоптери «Мавік» та інші необхідні речі. До слова, поїздка припала на відзначення річниці створення 102-ї бригади ТРО. Стараємося допомагати, але це така постійна робота, постійна щоденна робота по допомозі, але завжди, коли ми їдемо, ми завжди беремо з собою ту допомогу, яка потрібна. Цього разу також є відзнаки, годинники для хлопців, згідно поданих відповідних звернень керівників, тому дуже важливо, що ми також просто від імені громади, я як міський голова, вручаю ці подяки, медалі, ну і просто кажу велике дякую за захист нашої держави. Захисники подякували за підтримку Руслану Марцінківу. Подарунок очільнику громади вручив особисто командир бригади Сергій Шуляк. На пам'ять знайдете місце в кабінеті, ми боронимо Запорізький край, боронимо свою батьківщину, але на рубежі Запорізького краю місце походження Запорізького козацтва, батьківщина Нестора Махна, славетний край, український край. І на згадку від колективу, також вам особисто, від колективу 102-ї бригади, цю картину з артефактами Запорізької Січі. Дякую. Зазвичай у своїх зверненнях до міського голови захисники просять FPV-дрони, мавіки, будівельні матеріали або інструменти. Обладнання закуповують за бюджетні кошти, кошти благодійного фонду або пожертви окремих осіб. На сьогоднішній день передали 124 літальних апарати, із них 120 FPV-дронів, а також 3 мавіка флаймориком та 1 мавік з тепловізором. За кошти громади це закупляється. Потім воно формується на окрему поїздку, і ми доставляємо це безпосередньо нашим військовим туди на передову. Ніхто не залишає наших військових один на один з їхніми потребами. Ми прекрасно розуміємо, що зараз та потреба, яку вони озвучують, вона їм конче необхідна. І необхідна вже і зараз. Тому за сприяння міського голови, за сприяння благодійного фонду, також бюджетні кошти виділяються. Відповідно, закупляється те чи інше обладнання, ті чи інші матеріальні цінності. Під час цієї поїздки Руслан Марцінків відвідав одразу кілька підрозділів – 102-гу бригаду ТРО, окремо 78-й батальйон та Івано-Франківський мотопіхотний батальйон, а також 128-му бригаду ТРО.